оселився, ставив автомобіль, взяв номерочок і буквально вийшов тут в парк попити кави і повертався вже майже до автомобіля. Тут на пішохідному перехресті якраз застав момент прильоту, дві ракети прилетіло, там стоїть Дастер, зараз спробую сходити глянути, що там у нас в речах, там забрати чи що. Було світло, ми попадали, у нас хвилі. Потім пішло з ресторану, у нас почали. Ну, там теж дверей не було, типу, дверей. І там зразу на рецепції другі. І все.